сир йому сподобався. А я ж то казала, усі собаки сир люблять. Нам просто необходимо знайти його господара. Знайдем. Ось послухай, що у мене отрималося. Увага! Знайшли маленького собачку. Породи йоркширський тер'єр, обранутий у блакитну майку. Вельми сумує по господару. О, доброго ранку, сябри. От у нас собачка прибіг. Може, у вас згубився? А може у ваших сусідів? Ну, ведайте, сподіваємося, вагонний господар не буде Соні за Соні і убачить малого по телевізору. А коли по телевізору не убачить такого слова наш об'яву прочитає. Лісик уже з самої раніці над гэтым працює. Салют, девчонки и хлопчики. Докладываю, у нашем дворы 5 объяв расклеил. А я ще 5 надрукувала. Розкриєш у сусідні двори? Добро, я побег. Почекай, ти і фото до об'яв долучи. Правильно, так господар хоче знайдеться. Ну добро, а вы мультик поглядите. Ага. А у нас добра новина. Покуль ішов мультик, знайшовся господар собачки. Хі-хі. Что такое, Касечка? Ну ось чому він так хутко знайшовся? Ото ж цудовно. Бачила, як радувався собачка. Ось отак. Але зрозумійте, я вже поспіла до малого привикнути. Можна сказати, полюбила його. А зараз тільки фото мені і зосталися. Буду глядіти на них і сумувати, сумувати. Він такий миленький, ніби жива цацка. Хочеш, ми що-небудь цікаве про собак почитаємо? Про йоркширських тер'єрів давайте. Можно и про их. Вара, худенько шукаем информацию компьютера. Ага. Зараз. Так. Так, єсть. О, слухайте. Йоркширские терьеры першопочатково были поцуколовыми. Ух ти! Значить, вони допомагали людям позбавитися від шкодних гризунів? Так. А яще їх використовували польовничі, щоб яни виганяли здобичу з логова. Значить, йоркширські тер'єри яще й смілі. Смелые и спрытные. До речи, первым собакам-терапевтом был йоркширский терьер. Це я. У часы Другой Сусветной войны один американский солдат знайшов у окопе такого маленького собаку и назвал его Смолки. І що Смолки його лячив? Собака допомагала у шпиталі пораненим воїнам, а я ще пробирався про узкие трубы и проводы под японским аэродромом. И без допомоги Смолки солдатам довелося прысть траншеї і знаходиться під обстрілом ворога. Во який молодчина! Я б йому медаль за смілость і кемрявость дала. А після війни Смолкі став зніматися у кіно і виступати у різних телевізійних шоу. Ух ти! Значить, він яще і талановитий актер. Ну просто цуд, а не собака. Так, і у пам'ять об Смолкі у Клівленді зараз помник стоїть. І гэта вельми правильно. Бо він же стільки зробив для людей. До речі, собаки самі віддані сябри. І мені завсюди так шкода бездомних собачок. І дорогу усіх бездомних жильов. У їх такі сумні очі. А давайте будемо вам допомагати. Правильно, зробимо свій дом для жильов, де вони зможуть жити, покуль собі господарів не знайдуть. Один хлопчик так само про гэта марив. Який хлопчик? Ми його відаємо? Вось поглядите, які. А ось цікаво, як виглядають живіли на інших планетах, а? А что это ты про іншие планети успомнила? А я здогадалася. Пропонуєш підвести виніки одного космічного конкурсу. Правильно, Варочка. Пам'ятаєте, у одной з наших попередніх програм ми просили наших глядачів намалювати, як на їх погляд виглядають жихари місяця. А, і листов прийшло від вас, сябри, як завсёди шмат. І ми вирішили показати ті малюнки, які нам найбільш сподобалися. Поглядите, якая лунянка отрималася у 6-годовой Катеринки Матрашиловой з агрогородка Черкаси Дзержинського району. Інша планетянка зелененькая, з одним очком, але все ровно, вельми симпатичная. Дякую тобі, Катеринка, за малюнок. А гэты цудоўны малюнак прийшов до нас з Гомеля.
На жаль, мы не ведаем імя мастака. Але показать малюнок просто обязаны. Поглядите, мы с Касей на межпланетном кораблі на месяц прилетели. І нас устрели жихары месяца, які на наших мотыльков подобные вось. А у Вікі з Полоцку яна так само не написала своє прозвище. Жихарка місяця, видать, модниця. Чому ви так вирішили? Бо у яе шиковная прическа. А я ж Джейна, астрономією захопляється. Ага. Мяркуйте так, тому що на малюнку Вікі шмат зорочок і планет. Я дома, Лесь. Зрозумів. А мені ще вельми сподобалися луняні, яких дослали нам Полінка і Антон Тярешки з Івацевичів. Вони такі милі, ваші іншопланетяні. Дякую, сябри. До речі, усім мастакам дякую. Сподіваємося, ви і надалі зостанетеся такими ж активними учасниками наших конкурсів і вікторин. Нагадываем, переможцы отрымливают от нас и часописа «Рюкзачок» невеликие призы на память. А тому старайтесь. Ну а зараз глядім мультфільм. А після його ваша любимая вікторина. О, глядите! Мы все дружно закричали «Ура!» и засяродили увагу. Ну, такий жалостливий мультик. Я коли була маленькою і гляділа його, завсюди плакала. Шкода було головного героя. Ненавіто так. Усі ви, дівчинки, такі сентиментальні. А хлопчики, скажешь, не такие? Хлопчики так само розними бувають. А я так розумію, що це казка, і що все добре скончиться. Все ровно, коли крыўдзіць, і асабліва маленьких, становится вельмі сумно, нават калі дзеянне у казцы адбываецца. Сподіваюся, наші глядачі у житті так ніколи не роблять. А я не спадзяюся, я упэўнена, наши гледачы самые добрые і чулыя дзеці ва ўсім свеце, вось. А ми вікторину по мультику проводити будем чи ні? Вядома, будем. І ад цябе першае пытанне, Лесік. Ну чому гэта ад мяне? Хто болей за ўсіх хваляваўся за віктарыну, таму і першае слово. Ну добре, мне дык мне. Першае разміншанае пытанне такое. Колькі маленьких качанятак з'явілася на свет у матулі качкі? А, легкотня, а не пытанне. 4. Ні, качаняток було 3, а з 4-го яйка вилупилася маленька лебедяня. Так, толькі спачатку яно не ведала, што стане гэтай прыгожай птушкай. Он совсем не похож на других. І другое разминочное пытанне задае Вара. А я супраць. Потым зноў пытанне для гледачоў Касі застанецца. Ну, Лесик, ну якая розница? Тим более, що наша Кася завсюди вельми отказно до їх ставиться. Вядома. Значить так, хто на птушином дворі лічився самим головним? Мне здаецца, гэта была одна іспанская качка, так? Правильно, Лесик. Сейчас я представлю вас вон той испанской утки. Видите, у нее на лапке синий лоскуток. А зараз, і гэта стала ўжо традыцыяй, пытанне ад мяне, Касі, для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Намалюйте нам таго персонажа з мультика, які мог пускаць іскры. Свае малюнкі дасылайце нам по паштовым адрасе 220-114, город Минск, вулица Макаёнка, 9. Ці на електронний адрес доброранок@gmail.com. Пераможцы віктарыны, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А самых актыўных удзельнікаў мы абавязкова запросім на здымкі адной з нашых праграм. Ну, а зараз час розвідуватися. Жадаем вам, сябры, каб дзень сённяшні прайшоў цікава і весела. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку будзе незабывальна, так што не праспіце.